Прагматичні дискусії з республіканцями і демократами. Зміни акцентів в американській політиці. Такими словами, в ексклюзивному інтерв'ю подробицям радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк описав візит голови держави до США. І найголовніша думка – Сполучені Штати Америки не поставлять на паузу допомогу Україні. З чого складатиметься новий пакет допомоги з-за океану? Чи є серед американських політиків зацікавлені у перемозі Росії? Та про що Зеленський в Аргентині поговорив із прем'єром Угорщини Віктором Орбаном? Усе про інтерконтинентальний вояж президента України просто зараз. Пане Михайле, нещодавно завершився візит президента Володимира Зеленського до США. І як результат, Джо Байден оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на загальну суму 200 мільйонів доларів. Чи є інформація, що входить в цей пакет і наскільки вагомим він буде для нашої оборони? Ну, для нас будь-який військовий пакет важливий, це ж очевидно. І в будь-який військовий пакет входять ключові засадничі речі для того, щоб ми могли мати спроможність далі проводити оборонну тактику. Це і реактивні снаряди певної дальності, це і відповідні ракети для протиповітряної оборони, як такої, з урахуванням того, що Росія сьогодні робить. Але я все ж таки на візит подивився ширше. Це не питання тільки практичного військового пакету допомоги. Це питання зміни акцентів, які ми сьогодні чуємо в американській політиці. Так, зрозуміло, що є внутрішня дискусія між республіканцями і демократами щодо міграційної політики Сполучених Штатів. Вони мають право це дискутувати, безумовно, це ж прояв демократії як такої. Але, на мій погляд, президенту України вдалося акцентувати, знову ж таки, повторно акцентувати увагу, що війна нікуди не пішла, що війна в Україні продовжується. І тому, якщо Сполучені Штати дбають про своє глобальне лідерство, якщо вони дбають про те, щоб домінувати в світі, щоб були відповідні правила, щоб міжнародне право працювало, вони мають сьогодні інвестувати в Україну, тому що саме Україна дозволяє ці правила глобальні втримати під контролем. Тобто, на вашу думку, Зеленському вдалося зрушити цей конфлікт з мертвої точки? Абсолютно. Абсолютно конкретні, прагматичні дискусії і на рівні республіканської партії, і на рівні демократичної партії, і на рівні Сенату, на рівні Конгресу. Чому без допомоги сьогодні Україні це буде означати, що Сполучені Штати не інвестують в свою безпеку як таку? Тому що якщо ти сьогодні не інвестуєш в Україну, то ти завтра інвестуєш в 10 разів більше грошей в інші безпекові програми. Якщо Росія сьогодні не програє, це буде означати, що світу стабільно не існує. Ви не можете гарантувати своє майбутнє. Це буде означати суттєве збільшення ескалації конфліктів на різних територіях. Це буде означати, що сформований неформально сьогоднішній терористичний альянс, ключовим донором якого є Російська Федерація, буде суттєво збільшений. І багато інших країн почнуть проводити агресивну зовнішню політику. І буде постійна спроба зламати міжнародне право як таке. Все-таки Джо Байден, можна сказати, звинуватив республіканську партію в тому, що вони, можна сказати, зробили таку собі тупикову ситуацію в плані подальшої допомоги Україні. Я розумію, що це внутрішні справи конкретної країни і двох партій, але на вашу думку, чи може бути одній з ключових американських партій вигідна перемога Росії? Нонсенс. Абсолютно ні. Це буде означати, що програла не Україна. Це буде означати, що програли Сполучені Штати в тому числі, що програла демократична коаліція, що програли демократії, і демократії не вміють захищатись. І це дасть надію всім іншим, що на Росію треба рівнятись, що з Росією треба заключати пакти, союзи, будь-що, що Росія буде домінувати в світі. На мій погляд, жодна партія, європейська, американська, я маю на увазі класичні партії, вони категорично не зацікавлені в тому, щоб Російська Федерація не те, що виграла, а не програла. Але є один нюанс. І президент України на цьому наголошує. Це ж інвестиції у військове виробництво Сполучених Штатів. Тобто ви гроші залишаєте навіть в себе. Ви нам надаєте інструменти для паритетного ведення асиметричної війни. Якщо на майбутніх виборах в США зміниться політичне керівництво країни, чи може це позначитися на військовій допомозі України? Ну, по-перше, давайте дочекаємось результатів політичного процесу в Сполучених Штатах. Це внутрішній прояв внутрішньої політики. Мені здається, що якщо ми сьогодні будемо ефективно співпрацювати в рамках
глобального стратегічного партнерства між Сполученими Штатами, країнами Європи і Україною, ми отримуємо результат. Це перше. Друге, паралельно з тими процесами, які відбуваються в низці країн, політичними процесами, ми маємо сьогодні інвестувати в свої військові виробництва разом, знову ж таки, з партнерами. Тобто маємо зменшувати залежність від постачання зброї як такої. І, до речі, це, знову ж таки, глобальна державна програма, якою Україна опікується. Третя складова. Ви знаєте, я побачив зміни, фундаментальні зміни у європейській політиці. Вони інакше сприймають Росію. Вони вже не бачать в Росії партнерства на майбутнє. А це означає, що вони будуть збільшувати допомогу Україні. Саме в ті дні, коли наш президент був у Сполучених Штатах Америки, країна-агресор здійснила черговий обстріл Києва і плюс масовану атаку, кібератаку саме. Про що це свідчить? Це свідчить про ненависть. Вони не закінчать цю війну, поки не знищать нас. Вони прийшли сюди не захопити місто Генічеськ в Херсонській області, чи не знищити місто Маріуполь, чи Бахмут і так далі. Вони прийшли нас вбити, завдати нам максимальної шкоди. Якщо це можна зробити крилатою ракетою в енергетичну інфраструктуру, так. Якщо це можна зробити кібератакою на стратегічну інфраструктуру, стільниковий зв'язок, так. Якщо це можна просто дронами щодночі нищити певну кількість цивільного населення, так. Вони просто прийшли вбивати. Це концепція існування руського міра. Немає ніяких компромісних варіантів. Треба усвідомити це. І знову ж таки, треба продовжувати говорити про це з партнерами. Вони мають усвідомити, що якщо ми сьогодні, ще раз підкреслюю, не зупиняємо це все масштабується. Буде більше кіберзагроз, більше прямих воєн, більше ескалацій, більше конфліктів, більше тероризму. Ціна життя буде меншою, вартість безпеки набагато більшою. Ціна життя не в Україні. Це на життя в Європі і на інших регіонах. Нещодавно також у нашого президента був ще один неанонсований візит до Норвегії. Як результат, ми отримуємо додаткові системи ППО для захисту нашого неба. Чи можна сказати про те, що якщо раптом допомога від США стане на навіть тимчасову, але паузу, то своє плече може підставити Європа? На мій погляд, Північна Європа абсолютно точно і щиро вірить в Україну і надає все необхідне і з точки зору фінансів, і з точки зору зброї, все, що в них є, і відповідно інвестують у виробництво, закупляють для України і так далі. Але я все ж таки не песимізував. Я не думаю, що Сполучені Штати навіть на паузу поставлять допомогу Україні. Так, вони будуть вести жорстку дискусію внутрішню, але між тим ця дискусія завершиться позитивно для України. Але з іншого боку, ви абсолютно праві. Ми вже сьогодні маємо таке, скажімо собі, окреме лідерство європейських країн щодо допомоги Україні. Вони збільшують, ще раз підкреслюю, протягом 2023 року ми бачимо суттєве збільшення військових бюджетів. Ми бачимо розуміння того, які саме технологічні потреби Україні мають бути реалізовані через закупівлі безпосередньо у тих чи інших виробників зброї чи постачання, які має бути. Суттєво збільшені бюджети, суттєво збільшені військові пакети, ставка зроблена європейськими країнами на системи протиракетної оборони з урахуванням типу війни, який веде Російська Федерація, на системи, скажімо так, снарядні і ракетні. Але тим не менш є одна країна в Європі, яка дуже часто ветує рішення щодо допомоги Україні, на секрет це Угорщина. І, власне, під час візиту до Аргентини, наскільки відомо, у Зеленського була можливість поспілкуватися з угорським прем'єром Віктором Орбаном. Чи є у вас інформація, про що вони говорили, і чи може це якось вплинути на позицію угорського уряду? Ну, по-перше, це неформальна була бесіда, але ми з вами прекрасно розуміємо, що президент України достатньо чітко фіксує ключові акценти щодо того, що стратегічно будь-якій країні вигідно підтримувати Україну, а не дбати про проросійські інтереси. Але давайте ширше про Угорщину. Ну, по-перше, вона блокує корпоративні програми Європейського Союзу. Національні уряди самі вирішують, в якому обсязі надавати допомогу. Я хочу, щоб ми чітко це зафіксували. Є багато національних програм підтримки України. Уряд Німеччини, уряд Франції окремо, уряд Нідерландів окремо, Північної Європи уряди і так далі. Вони всі надають нам окрему допомогу, велику. Це дуже часто великі бюджетні програми щодо військової допомоги. Це перше. Друге.
Безумовно, Угорщина має свої потреби в рамках Європейського Союзу. Вона вирішує за рахунок такої достатньо жорсткої позиції. Я думаю, що вона там хоче отримати певні дивіденди. Все-таки щодо Угорщини. Чи є, можливо, важелі впливу у самій Європі, щоб подолати оце от право вето однієї країни? Безумовно, Європа пробує подолати право вето. Я маю на увазі на рівні Європейської комісії, чи на рівні окремих, знову ж таки, національних лідерів, вони постійно... Дивіться, ми ж в демократії. Демократія – це дискусія, це не примус. Ти маєш дати аргументи, які доведуть іншій стороні, що стратегічно вигідно підтримувати цю сторону, а не іншу. І саме через дискусії, через діалог, через ті чи інші пропозиції, конкретні пропозиції Угорщини, я думаю, що все ж таки Європейський Союз домовиться про необхідність продовжувати солідарну допомогу Україні. Власне, тому працюємо і віримо в перемогу не лише на фронті, а й на міжнародній арені. Дякую вам дуже за інтерв'ю.